Голові обласної ради Михайло Головку не продовжили особисті зобов'язання. Він може покидати межі області без дозволу правоохоронців та не носитиме електронний браслет. Про це телефоном розповів один з його адвокатів Олександр Тананакін. За його словами, вчора Вищий антикорупційний суд не розглянув запобіжний захід для Михайла Головка. Там розглядали клопотання його адвокатів про відвід судді. Суддю не змінили, але й продовження зобов'язань не розглянули. Прес-секретарка спеціалізованої антикорупційної прокуратури Ольга Постолюк цю ситуацію телефоном прокоментувала так. Зважаючи на те, що підозрюваний двічі не з'явився до суду, чим грубо порушив свої процесуальні обов'язки, які були покладені на нього судом, прокурором САП наразі вирішується питання або про повторне покладення обов'язків, або про зміну запобіжного заходу. Сам Михайло Головко про зняття з нього запобіжного заходу сказав. Ну, на сьогоднішній день в мене немає запобіжного заходу. Я такий самий, як ви. Мені телефонували, щоб я прийшов, зняв. Я сказав, добре, прийду, знімку. Нагадаю, в червні цього року Михайла Головка та двох заступників начальника обласної військової адміністрації Ігоря Дем'янчука та Ігоря Гайдука затримали за вимагання хабара понад 2 мільйони гривень від підприємця. Вони внесли застави по більш ніж 800 тисяч гривень та вийшли з-під варти. За вимагання неправомірної вигоди групою осіб за попередньою змовою передбачене ув'язнення до 8 років з конфіскацією майна.